Започатковується такий турнір, в якому будуть приймати як і учасники антитерористичної операції, так і силові структури, тобто Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. І я думаю, що в цих командах будуть приймати участь і команди з нашої області. І користуючись нагодою, хочу всіх закликати долучитись до організації цих змагань. Якщо які питання виникають, будь ласка, звертайтеся до Хмельницької обласної федерації футболу. Ми допоможемо в організації і заявці цих команд в даних змаганнях.